Всім мирного неба, міцного здоров'я, хорошого настрою. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Всім бажаю всього самого-самого найкращого. Дай Бог, щоб нам Новий рік приніс прекрасні новини, щоб скоріше настав мир, перемога, щоб наші захисники і захисниці верталися живими, здоровими додому. І всім всього самого-самого найлучшого. Дякую всім за вітання. Дай Бог всім миру, спокою і затишку. Дякую, що вітаєте мене у всіх соціальних мережах. Всім вам всім дякую. Ось, дай Бог всім всього самого найкращого. Ну, а ми ось так пасемо кузульків, мазульків вигнали. Сьогодні за довгий час трьох нас відправили їх у поле. Ось мої кузульки коло мене пасуться, ярмій. Знайшов траву таку, яку йому треба, пасеться з козами. Оказується, яр краще пасеться, ніж наші кози. Ну нічого. Ось так ми собі гуляємо сьогодні. День у нас гарний. Ось сонячний. Був перший, зараз натягнули моменті хмари і сонечко ось там сховалося. Ну нічого. Кузульки мої трошки погуляють. Так, а ну не битися. Бігом. Перестали. Не можна битися. Ось так питають, чи ви гоните. Не гонила до тієї пори. Зараз малі вже на канікулах. І ми єлі їх вигнали з хліва, єлі вигнали за ворота. Ну, вже як вигнали за ворота, вони вже пішли. Ось так. Нині, думаємо, їх трошки попасемо. Такі-то справи. Ось так вони. Хто трошки на травичці скубає. Ось. Хто трошки кору гризе, хто гелячки їсть. Ось, треба їх гнати, коли вони голодні, а не як наїлись, як бочки. Ну, нічого. Але от, знайшли собі на критовині зеленинку, пасуться. От, і такі-то справи. Ну, яр вже менше моїх кузульків гони. Він вже більш дорослий свій став, чимніший нас. Да, яр? Яр! Іди там. Ти вже сидиш. Ти вже сів і тобі дати, так? Ну. Що там сталося? Все. О. Ось так вони пасуться у нас. Іди сюди, зірочка, іди сюди, моя дівчинка маленька, моя маленька. Обіжають тебе всі. Обіжають тебе. Ой, від всіх втікає коло нас, ходить тільки. Що ти туди пішла, Наталь? Що ти там дивишся? Шоколадка пішла до Люби. Яр пішов, ми же кози. Кози вийшли сюди. Що біла? Страшнувато, так? Біленька моя дівчинка маленька, що? Я не брала нічого дівчинкам. Не брала сімушечки. Моя хороша, колобочок мій хороший. Чекай, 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 біла. Найшла кліща, дивись. Дивись, найшла кліща на тобі. Де ж ти його вже в ті порі знайшла? Новий рік нині буде вночі. Біленька, га? Дівчинка маленька. Ой, ти моя хороша. Не бійся, може, була б мене перекинула. Не бійся. Обсадрала гонять. Мурза, набереш. Ата. Бешкетники козячі. Яр, не гони їх. О, попер до них туди. О, так. Ай, ай, ай. Ну, кориця. Кориця, весною натягну вам всім тром різінки. І буде вам тоді йолки-палки. Не знаю, чи та моя мала кітна чи ні. Вім'я, видно, вже з-під ноги відпускає. А чи кітна чи ні, так і я не знаю. Живіт, вроді, донизу відпускає, що та якби робиться, круглий знизу. Ну, не знаю, дасться чути. Ще почекаємо за 2 місяці. А ні, то підеш на сливку, подружка. І усьо. Так, а о, патику бач? Бо я тобі дам. І не знаю, чи вона кітна, чи не кітна. Ну, нічого, дасться чути. Аби, ну, здорові були. Там буде видно. Що, зіронька, що? Що моя дівчинка? А, ага, тебе вчухати. Ні, не чухати. Ніхто ще не йде. Ні. Ось так ми пасемося. Гарного всім дня. Всім бажаю миру, спокою, затишку. Скорішої нам перемоги.
Хай Бог после нам мир і спокій. Всім міцного здоров'я. І ще раз всім дякую за вітання. От. І всього вам всім найкращого. Удачі, миру, спокою, затишку. Всім дякую, що ви всі в мене є. Гарного всім деньочка.